Прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу звинуватили у корупції. Генеральна прокуратура закидає йому шахрайство, зловживання довірою та хабарництво. Зокрема, одержання дорогих подарунків від бізнесменів в обмін на лобіювання їхніх інтересів. Глава уряду всі правопорушення заперечує. Це перший випадок в історії Ізраїлю, коли прем'єр-міністрові висунули звинувачення. Ми свідки спроби влаштувати державний переворот проти чинного прем'єр-міністра. Все це базується на фальсифікаціях і упередженій роботі прокуратури. Я не дозволю їм святкувати перемогу. Я продовжу керувати країною за законом та з усією відповідальністю, відданістю і турботою про безпеку і майбутнє всіх нас.